і ранок буде. Буде добре. Розвітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на 20 червня, на вівторок. Сьогодні у нас день почався із масштабних шахедних атак по Україні. Атакували Київ та Львів росіяни. Навіть до Львова долетіло, там 3 влучання дронами, але нічого серйозного, тобто серйозних руйнувань немає, постраждалих немає. І взагалі таке враження, що ті російські шахеди чи ірано-російські шахеди не долетіли до тієї цілі, куди собі планували. Але наші вороги, загалом ППО спрацювало на відмінно, знову ж таки, збито 32 із 35 шахедів, тобто дуже багато їх запустили цієї ночі. Ну і вже нам підказує досвід, що вслід за такими хвилями шахедів варто очікувати далі і ракет. Потихеньку знову розганяються росіяни до нової ракетної атаки, ну а над Києвом, над столицею усі шахеди було позбивано, від всієї партії це було більше половини, близько 20 на столицю летіло. Ну, тим часом на фронті у нас відбуваються цікаві події, продовжується наш український наступ. Ну і ми почнемо оглядати фронт знову ж таки із Куп'янська, звичний для нас уже план. Дуже коротко скажу, що Ганна Маляр виступила із такими заявами, що на Луганщині, на Куп'янському, на Сватівському напрямку активізувався ворог із своїми атаками, підтягнув свої сили, резерви. І от Ганна Маляр звернула нашу увагу і на ці напрямки, бо багато було розмов про Запорізький напрямок, про Донецьку область, а зараз вже зайшла мова і за ці відрізки фронту. Однак ми бачимо, що змін тут загалом немає. Біля Масютівки, в районі Куп'янська, біля Лимана першого ворог не просунувся. Найбільш активні бойові дії тривають далі в районі Новоселівського, біля Сватового, і нижче по карті, більше на південь. Це, скажімо, от район Площанка Макіїв-Каневське, і ще навіть південніше, це район Терни, Ямполів-Каторське, який ми детально вчора з вами оглядали і розповідали про ситуацію там, в районі ріки Жеребець, і особливо важливим є район Зарічне-Торське, куди росіяни рвуться і ніяк прорватися не можуть. І не прорвуться, скажу вам так, з впевненістю. Бо знаємо хлопців, які там тримають оборону, вони там не дадуть ворогу пройти. Ну і також є у нас район Діброва, Серебрянське лісництво, де теж ворог намагався покращити своє становище, але не покращив. І, відповідно, загалом ситуація тут стабільна. Усі спроби росіян десь просунутися, навіть якщо вони мають певний такий оперативний успіх, локального характеру. Далі цей успіх зникає, нівелюється контрударами наших військ і ті позиції, які там, наприклад, нещодавно були втрачені, вони майже відразу ж і були повернуті нашими військовими. Тобто зустрічні бої тут відбуваються, тут спокою нема, звичайно, нашим оборонцям, які тримають цю лінію фронту, скажімо так, але нічого тут якогось катастрофічного не відбувається. Лінія фронту доволі стабільна за рахунок того, що відбуваються контрудари, зустрічні бої і відповідають наші військові. Так, у форматі фактично все це відбувається переваги ворога і в живій силі, і в техніці, і в боєприпасах. Ну, але ця війна від початку, від перших днів триває у такому форматі, коли у ворога є всього більше. Снарядів більше, людей більше, танків більше і так далі. І поза тим ми витримуємо ці виклики, відповідаємо на них гідно і навіть ворогу завдаємо болючих втрат, визволення і нашої Луганщини обов'язково відбудеться. Ну, а далі рухаємося ще південніше. У нас Білогорівка, де не змінилася ситуація, на щастя, хоча тут складно, адже оборонятися, бачимо, доводиться фактично із трьох боків. Ворог намагається дуже активно на Білогорівку наступати останнім часом, однак не вдається цього зробити. Мапа Діпстейт у нас сьогодні оновиться аж наприкінці доби. Я запитував у авторів мапи сьогодні, коли буде оновлення, тому що в нас є оновлення станом на обід 19 числа, але ми проговоримо усі актуальні зміни, які відбуваються, усі події, які відбуваються на найактивніших ділянках фронту обов'язково. Також далі рухаємося ще південніше до Соледара-Бахмута. Нагадаю, що ми вчора говорили про те,
посилаючись на російські джерела, щоправда, оскільки наші мовчать з цього приводу, говорили про те, що з боку Роздолівки, ось тут з півночі на Соледар рухаються наші війська, відбуваються наступальні дії в бік Миколаївки, в бік Краснополівки. Однак в нас ця інформація з'явилася виключно із ворожих джерел. Немає у нас підтвердження, що вдалося тут по лінії залізниці, по лінії дороги на Краснополівку, на Соледар, з боку Роздолівки все-таки відкинути ворога. Про це писали лише вороги, лише росіяни, тому акуратно ставимось до цієї інформації. Але маємо собі на увазі, що дійсно такі події відбувалися. Далі у нас Васюківка, тут без змін, Оріхово-Василівка, тут наші зайняли важливі висоти, важливі позиції. І вже з'явилися, відповідно, фото із цих боїв, за наслідками цих боїв, за результатами в районі Оріхово-Василівки. 225-й окремий батальйон сил ТРО взяв під контроль висоту 224-0, тобто 224. І також поділилися світлиною, яку ми не будемо показувати, оскільки на ній російські полонені із різних підрозділів. 200-та мотострілецька бригада, ну взагалі досі викликає в мене усмішку той факт, що росіяни одну з своїх бригад називали номером 200, 200-та, зважаючи на той військовий сленг і що він означає, особливо у російській армії. Ну і так само різні ПВК, там є полонені з різних ПВК, Вагнер, ветерани, Ірбіс, всякі такі різні формування. Просто, щоб не світити облич тих полонених і не наражатися на скарги Ютуба, ми фото не будемо показувати, але, може, ви його зустрічали в різних телеграм-каналах. Оце якраз район Оріхово-Василівки. І зафіксовано тут наші успіхи, де вдалося просунутися до траси М-03. Це траса, ось це жовтим кольором позначена, на Слов'янськ, далі на Харків вона йде. От за неї йде тут боротьба. Росіяни намагаються перекидати якісь свої резерви з району Соледару, Парасковіївки, Красної Гори, щоб втримати цей район Дубово-Василівки на південь від цієї траси. І якраз зараз фактично тут боротьба дуже активно відбувається за ці позиції. В районі Берхівки наші продовжують наступальні дії. Однак останнім часом вони дещо сповільнилися. Мається на увазі сповільнилося просування. Отже, дійшли до якихось потужних ліній російської оборони в районі Берхівки і Ягідного. І потрібен час, щоб там ворога звідти вибити. Однак за останній час, за останню добу вдалося звільнити близько 2 кілометр 800 метрів в районі, власне, Оріхово-Василівки, який ми вже оглянули, і поруч у Берхівці якраз бої тривають в районі опорних пунктів росіян, по них б'є українська артилерія, працює. Що пишуть росіяни з приводу Бахмута? Нам, в принципі, думка ворога теж цікава, щоб її зіставити, але, знову ж таки, сприймаємо критично ці повідомлення. Пишуть, що на бахмутському направлінні українські війська продвинулись к Клещеївці. Це південь, ми знаємо, це південь від Бахмута, ось цей район. І, відповідно, пишуть, що 1,5 кілометра залишається від населеного пункту українським військам. Можемо поміряти, для цього у нас є засоби на мапі Deep State. Тут бачимо до наших позицій від напису Кліщіївка, скажімо так, більше, 2,4 кілометрів, від сірої зони десь 2 кілометри приблизно. Тобто самі ж росіяни сигналізують, що наші вже просунулися далі, аніж показує нам, наприклад, карта від Deep State. Тобто приблизно, от, напевно, ну, напевно, дуже приблизно ось тут, тобто кілька сот метрів ще є тут просування, але такі уточнення у нас ще не з'явилися на цій ділянці фронту. Тобто це беремо собі до уваги, що ситуація може відрізнятися. Зрештою, автори мапи Deep State теж про це нам часто нагадують, що жодна карта не показує актуальних подій. Як правило, всі ці мапи дещо запізніло подають інформацію з метою безпеки для наших військових. Треба закріпитися, треба убезпечити свої позиції, відігнати ворога, тоді можна показувати, чого вдалося досягнути. Ну, але ми бачимо, що самі ж росіяни бачать, що відбувається просування наших військ, і про це пишуть у відкритих джерелах. І також пишуть вони про те, що в районі Берхівки Ягідного, ми цей район вже оглянули, теж продовжуються штурмові дії українських військ за підтримки артилерії. Ну, а і так само підтверджують вороги, що біля Оріхова
Києво-Васильівки наші Збройні Сили зуміли декілька важливих висот зайняти в районі траси М-03. Про це ми також уже сказали. Тож біля Бахмута загалом ситуація добре, позитивно розвивається, не такими швидкими темпами, як це було раніше в районі Кліщівки, там біля Берхівки, але все ж таки ініціатива і далі належить нашим військовим у цьому районі. Далі рухаємося до Авдіївки. В Авдіївці в нас є різні ділянки фронту, де відбувається кардинально протилежні, можна сказати, події. Це район Веселого, звідки до нас надходили такі добрі, обнадійливі новини. І синім кольором ми бачимо територію, яку вдалося відвоювати за останній час на цій ділянці фронту на північному фланзі оборони Авдіївського укріпрайону. Зовсім поруч, якщо рухатися трошки південніше і на схід, ми побачимо сусідню ділянку фронту Кам'янка, Крута Балка. І там раніше, кілька тижнів тому, ворог пробував дуже активно наступати від Крутої Балки. Зараз, здається, що знову ситуація ця відновлюється. Пишуть, зокрема, автори Діпстейту, що росіяни намагаються прорвати оборону між Кам'янкою і Крутою Балкою і мають там колосальну перевагу в артилерії, танках, і так само є інша проблемна ділянка, це вже район Побєди, Мар'їнки, де теж дуже російська артилерія гучна і помітна. Тобто, знову ж таки, активізувалися в районі Авдіївки, пробують тут щось для себе змінити. Ну, щодо Мар'їнки, то ми зараз туди доберемося, але, власне кажучи, констатуємо, що давненько у нас не було повідомлень з районів Водяно, Опитного, з південний фланг Авдіївки, там більш-менш спокійно. Розцінюємо це як позитивний сигнал, але це не означає, що ситуація може змінитися будь-яку хвилину. Власне, це означає, що ситуація може змінитися там в будь-яку хвилину. Біля Первомайського були певні такі стрілецькі бої, останнім часом сутички, але жодних змін, знову ж таки, на мапі бойових дій. Ну і далі у нас Мар'їнка. У Мар'їнці так само спроби ворога зовсім окупувати західні околиці Мар'їнки наразі не увінчалися успіхом, і хочеться, щоб воно і зберігалось так далі. Зрештою, ця ситуація на карті вже тривалий час зафіксована. Далі ворог просунутися не може, хоча міста там нема, там є лише руїни. Як в таких умовах утримувати позиції? Величезна загадка для людини, яка не має військового досвіду і там у Мар'їнці не була, скажімо так, для мене, наприклад. Біля Побєди на цій ділянці фронту так само є повідомлення про те, що росіяни просто таки увімкнули артилерію на повну потужність, і цей хутір біля Мар'їнки просто зносять, знищують, намагаючись до нього наблизитись, і тут шматок траси, дороги на Мар'їнку так само перехопити, окупувати. Поки що лінія бойового зіткнення не зазнала жодних змін. Ну, а також скажемо, що у нас побував на передовій десь, не знаю на якому напрямку, швидше за все йдеться про південь, це Вугледар, Велика Новосілка або ж Запорізька область, побував наш головнокомандувач генерал Валерій Залужний, з'явилося відповідне відео з ним. Усі його бачили, тому повторювати тут не будемо, але на тих кадрах ми бачимо Залужного із генералом Шапталою, із високими командувачами нашого генштабу і різних напрямків, які, власне, обговорюють перебіг українського наступу. І очевидно, що найбільш активні дії у нас відбуваються в районі Великої Новосілки на так званому Старомлинівському напрямку. Це така поки що скромна ціль поруч, Старомлинівка, до якої прагнуть зараз просунути це українські війська по річці Мокрі Яли. Ну і там далі ще є Оріхівський напрямок, Гуляйпільський, Васильівський, кілька ділянок, де продовжуються активні бойові дії. І після публікації цього відео супроводив його генерал Залужний текстом, коментарем про те, що наш наступ продовжується і триває він за планом, скажімо так. І важливо було від Залужного почути хоча б декілька слів його думку стосовно того, що на фронті відбувається. Видно, що робота ведеться активно. Стосовно Великої Новосілки, ми бачимо, що загалом у нас лінія боїв пролягає сіра зона південніше Макарівки, і бої продовжуються за Старомайорське, за Урожайне. Є від Генштабу певні повідомлення, такі стрим
отримані, про наші успіхи. Тут йдеться про часткові успіхи, отже, про просування на кількасот метрів, на якісь стрімкі прориви ворожої оборони, тому що тут мінні поля доволі такі складні і ворожі укріплення. Ну і ворог підтягнув до Урожайного і Старомайорського значну частину резервів, тому тут наразі продовжуються бої на цьому Старомлинівському напрямку. Дуже активно працює артилерія і реактивна, і ствольна Збройних сил України по позиціях російських військ поруч. Зокрема, згадується в тому контексті Рівнопіль і Приютне. Це більш на захід район ведення бойових дій, сусідній район. Адже тут у нас Рівнопіль, де росіяни продовжують залишатися, а південніше у нас Приютне. От Приютне зовсім поруч, і відповідно на нього теж продовжують наступ наші військові. Поки що триває фактично етап такої артилерійської підготовки, потужної. Можливо, після цього підуть і штурмові дії. Цього ми, напевно, знати не можемо. Ну і вже на Старомлинівському напрямку там Урожайний і там Кременчик. Два населених пункти, куди продовжують наносити певні удари і рухатися наші військові. На Урожайне у нас є пряма дорога, але очевидно, що не лише по цій дорозі, і напевно, навіть не стільки нею наступають наші війська, хоча поруч, я вже казав, про заміновані поля. А Кременчик, ну, у нас далеко від фронту, насправді. Чому згадують цей населений пункт? Для мене поки що таємниця, адже Новодонецький, про його звільнення ніхто не повідомляв. Можливо, і повз Новодонецький продовжується якийсь наступальний удар, скажімо так, приблизно по такому вектору. До Кременчика, насправді, 5 кілометрів добрячих від сірої зони, навіть більше. Тому цей населений пункт чомусь згадують у різних зведеннях, так, але до нього ще доволі далеко. І роботи там треба зробити чимало, щоб туди дійти і там закріпитися. Отож, далі рухаємося на Оріхівський напрямок. Рухаємося на захід лінією фронту, і ми бачимо, що біля Оріхова в бої продовжується між Новоданилівкою і Роботиним. Приблизно про це саме нам сигналізує і Генштаб, і різні джерела. Самі росіяни намагалися через свою пропаганду вкинути фейки про те, що їм вдалося відвоювати певні позиції в районі Новоданилівки, ось тут, де блакитним позначено цей район, на південь від Новоданилівки, там закріпилися наші війська. І такий є виступ, з якого можна розвивати наступальні дії на Роботине. Що сповільнює цей прорив на Роботине, то це потужні укріплення, які є в цьому районі, і ті самі фактори – робота ворожих дронів, ворожої артилерії і мінні поля. Хоча, якщо ми поглянемо на статистику від Генштабу за цю добу останню, то побачимо, що дуже багато знищено саме ворожої артилерії. І так само автомобільної техніки, та й загалом втрати ворога вже перевищили 1000 за добу, що, знову ж таки, нам вказує про інтенсивність бойових дій. Наша високоточна зброя б'є дуже добре, б'є дуже ефективно. Ну, зрештою, до Рикового ми ще дійдемо, подивимося, що там залишилося із тої залізничної станції, яка в тилу була знищена. Але це не єдиний такий випадок, коли є підтвердження дуже точного влучання нашої далекобійної зброї. Що стосується безпосередньо лінії фронту, ну то тут працює ствольна артилерія, працюють РСЗВ, і так само досить добре з ворогом конкурують. Багато знищеної ворожої артилерії з'явилося у зведенні в статистиці втрат росіян за минулу добу. Ну, а також росіяни, окрім того, що шахеди запускали, били із С-300 десь приблизно з району Токмака, вони часто це роблять, по Запоріжжю. І 7 ракет С-300 було запущено цієї ночі по Запоріжжю. Падали вони у передмістях самого обласного центру. Ну і з'явилися вже кадри пошкодженого аграрного підприємства, там техніка розбита. І бачимо, які ями, кратери залишають за собою ті ракети С-300, які падають, прилітають. Руйнівна дуже зброя, і коли вона прилітає в місто, в житлові будинки, то може бути велика трагедія, велика біда. Тут бачимо потрощені вантажівки, іншу техніку, якісь склади, ангари, які, очевидь, були ціллю цього удару. Знову ж таки, не абсолютно не військовий об'єкт, але по ньому прилітає, по ньому б'ють росіяни. Все, що промислова зона, все, що нагадує якісь склади, може бути ціллю для росіян. Ми до цього вже, в принципі, ну, не те, що звикли, але знаємо, усвідомлюємо, що так може бути. Ну, далі повертаємось до мапи і дивимося, власне,
на інші кадри. Ну, зокрема, можемо показати, як було знищено командний пункт російської 80-ї бригади. Це мотострілецька бригада, яка належить до військово-морського флоту росіян. І от 80-ка задіяна на одній з ділянок фронту з російського боку. Так, навіть казали, що... Але ні, це наша 80-ка біля Бахмута боролася з російським 80-м батальйоном. А є ще бригада ось ця, яка була добряче побита і знищено їхній командний пункт високоточними якимись нашими ракетами. Може, це були «Хаймарси», може, «Шторм Шедоу», але російські пабліки, Z-пабліки вийшли з таким от дописом: «Наше соболезнування, враг ударив по КП, командному пункту 80-ї бригади». Ну, тож, очевидно, що втрати там значні, і скоро почнуть з'являтися некрологи з приводу загиблих офіцерів у командному пункті, там доволі високі можуть бути чини, вказані у цих некрологах. Напередодні представники цієї 80-ї мотострілецької бригади публікували фото з подяками одному із російських губернаторів, чиновників зі Мурманської області, так, і дякували там за антидрон рушниці, за інше обладнання. Кажуть, що могли по цих фото їх ідентифікувати, локалізувати місце їхнього перебування, відповідно розташування КП, і вдарити по тому командному пункту із високоточної зброї. Земля скловатою, як то кажуть. Приємно завжди бачити, коли дійсно наша зброя влучає туди, куди треба. І отож у нас ще Васильівський напрямок на карті. Оріхівський ми коротко оглянули. Біля Васильівського у нас вчора офіційно звільнили п'ятихатки. Відтоді у нас є повідомлення про те, що продовжуються бої на цій ділянці фронту в районі Жереб'янки, продовжується наступ на Жереб'янку. Є також успіхи певні, такі тактичного характеру, і поки що не розголошують про те, наскільки вдалося тут просунутися. Очевидно, що бої складні, непрості. Що пишуть в деталях, скажімо, про цей напрямок різні оглядачі. Ну, зокрема, є офіційне повідомлення від Запорізької обласної військової адміністрації. Юрій Малашко, голова адміністрації, повідомляє про те, що зараз намагається евакуювати із деокупованого, звільненого села П'ятихатки приблизно 20 людей, місцевих мешканців. Це було ще, відповідно, сказано наприкінці минулої доби. Сподіваємося, що люди в безпеці. Однак в П'ятихатках чи на підступах до цього села в сірій зоні тривав бій, тривали обстріли, росіяни робили спробу відбити це село, тобто його знову окупувати, але ця спроба з тріском провалилася, і п'ятихатки не перебувають під контролем Збройних сил України. А от людей, місцевих мешканців, переважно, очевидно, старшого віку, намагалися вже врятувати представники військової адміністрації разом із нашими силами оборони, щоб люди перебували нарешті на вільній території у безпеці, ясно, що в прифронтовому селі аж ніяк залишатися не можна. Бої тим часом тривають за Жереб'янки село, і сподіваємося, що будуть вони успішними, ці бої. Найближчим часом ми побачимо продовження звільнення наших територій, населених пунктів на цій діляночці фронту, яка, в принципі, межує із Васильівкою, та до Васильівки відносно недалеко, і ціль, очевидно, деокупувати усю цю прибережну зону біля Дніпра, хоча тут явно вода спадає після підриву Каховської ГЕС, так, і верхня Криниця, очевидно, вже так не перебуває на березі безпосередньо водойми. Вода тут відійшла доволі суттєво, і ті супутникові знімки, які показують Каховське море, Каховське водосховище, ну, жахають насправді. Ну, але ми про інше, ми про те, що на фронті продовжуються бої, і поки що це невеличка така ділянка, де вдалося просунутися, і будемо тримати кулаки за наших і вірити в те, що цей наступ і на цій ділянці продовжиться. Далі на Херсонщині у нас новини наступні. У нас з'явилося більше фото і відео із Рикового. Рикове – це великий залізничний пункт на шляху, скажімо так, у бік Запоріжжя, в бік Токмака із Криму.
отримувати через, власне, перешийок. Тут біля Чонгару йде така білим кольором позначена залізниця. Так? І ось Рикове на цій ділянці є така станція. Як вона виглядала до підриву, до влучання там, можливо, ракет «Шторм Шедов», якоїсь далекобійної високоточної зброї, ми зараз покажемо. Отже, станція це виглядала ось так. Бачимо дуже багато ангарів, накритих такими світлими дахами. Там росіяни зберігали велику кількість снарядів, боєприпасів. І вже дві доби обговорюють шалений вибух саме на цій станції після прильотів ракет. Ну, таке враження, що росіяни не здогадувалися про існування ракет «Шторм Шедов» і далі продовжували там тримати снаряди, різні, скажімо так, небезпечні речі, які сильно детонують, сильно вибухають, і розвозили залізницею звідти, очевидно, ці боєприпаси в бік Токмака, в бік Оріхова, в бік фронту. Це так виглядав цей ангар, ці ангари, тобто комплекс ангарів до вибуху, так він виглядає тепер. Тобто зовсім пустка, видно, що дуже сильно і потужно там вибухало. Очевидно, що постраждали і всі навколишні будинки, де живуть люди. Кілька вулиць там, напевно, повибивало вікна, позносило дахи цією ударною хвилею, оскільки детонація була просто таки шалена, дим стояв до небес і знищено абсолютно все тут у радіусі, я не знаю навіть якої відстані. Видно, що пошкоджено навіть залізничне полотно, уламки там попадали і так далі. Очевидно, що користуватися цією гілкою залізниці і цією станцією вже неможливо, та й вести вже на фронт немає що. Один із таких дуже потужних складів зброї росіян на цьому напрямку знищено, ну і фактично перерізано логістикою. Чим тепер будуть стріляти російські гаубиці САУ там в районі Оріхова, в районі Новоданилівки, Токмака? Це питання, звичайно, але хочеться, щоб дійсно боєприпаси там їхні закінчувалися якомога швидше. Ну і є фото безпосередньо цих будівель, як вони виглядають уже після вибуху. Тут ще кілька стін встояло, але переважно це просто руїни, цегла, бетон і будівельне сміття, яке валяється повсюдно. І видно, що шалений просто такий бабах, бавовна відбулася у Риковому. Ну ось так, така неприємність сталася з окупантами, нам навпаки приємно і хочеться, щоб таких випадків було якомога більше. Ну і стосовно Херсона, є повідомлення про потужні артилерійські дуелі, причому і українці активно відповідають тут окупантам по їхніх позиціях, зокрема самі окупанти скаржаться на те, що їм прилітає і в Голій пристані, і біля Олешок, і біля Корсунки, і біля Нової Каховки, там, де їхні позиції все ще розташовуються, десь в районі Сах, напевно, це далі за Олешками, адже Олешки у нас підтоплені, лише нещодавно там вода почала збувати. Ну і також Корсунка, Дніпряне, Нова Каховка. Росіяни самі згадують ці населені пункти як такі, де відбуваються контрбатарейна боротьба і дуелі з українськими артилеристами. Ну, тим часом Херсон продовжують обстрілювати, і знову є повідомлення про загиблих цивільних людей в місті. Тобто цей жах там продовжується, триває. А стосовно, власне, можливої кількості загиблих людей, є таке припущення, що від наслідок повені мається на увазі, є таке припущення, що на лівому березі в Олешках близько 500 жертв може бути, а може і значно більше. Ніхто порахувати не здатен поки що, допуску немає до реальної ситуації в незалежних, навіть якихось третьої сторони незалежних спостерігачів, чи рятувальників, чи волонтерів. І бачимо, що росіяни намагаються там приховати сліди своїх злочинів от внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС. Тільки з'являються окремі страшні фото і відеокадри з Олешок і того району, як там тіла людей прямо на вулицях валяються після того, як вода трохи зійшла. Ну і також щодо Криму, у нас є, по-перше, повідомлення про те, що в самому Джанкої вночі були вибухи. Про це писали місцеві мешканці, місцеві пабліки. Хтось повідомляв, що це велася така боротьба з дронами, з ворожими цілями у повітрі. І інші пишуть про те, що були прильоти, вибухи, важко сказати, які наслідки. Ну, але Джанкой – це потужний теж залізничний вузол. Якщо ще його вивести із ладу, то точно буде паралізовано рух по гілці в бік Запоріжжя. Та й тут взагалі перехрестя, яке працює і в бік Херсонської області. Тому по Джанкою треба, очевидно, бити по залізниці, і то регулярно, щоб там нічого не їздило, не працювало. Ну, а Шойгу ротом сьогодні сказав про те, що Крим, українське військо збирається обстріляти ракетами
«Хаймарс» і «Шторм Шедоу». Та, як би він сказав, «Шторм Шедоу», це він так сам наголос поставив. Ну, хочете додати, що ще ракетами «Марс», «Твікс», «Снігерс» і «Баунті» ми обстріляємо Крим. Шойгу це на відповідь на це заявив. У відповідь на це заявив про те, що відповідь буде незамедлительно, якщо обстріляють «Шторм Шедоусами» цей Крим, Кримський півострів, якісь об'єкти на ньому, то Росія буде це трактувати знову як перехід червоних ліній, ми вже мільйон раз це чули, і будуть бити по центрам прийняття рішень. Ясно, що вони і раніше пробували по різних там центрах прийняття рішень бити, але не дуже їм вдавалося. Не знаю, може тепер знову ядерну бімбочку витягнуть або що. Зрештою, ніхто не декларував намірів обстрілювати масово ракетами Крим, але ми ж розуміємо, що це українська територія, це легітимна, скажімо так, воєнні об'єкти окупанта в Криму, це легітимна ціль для наших ракет, в тому числі «Шторм Шедоу» чи «Хаймерсів». Але я не чув про те, щоб ми мали, наприклад, пакети «Атакамс», доставлені від наших західних партнерів, і могли дістати «Хаймерсами» по Криму. Ті засоби ураження, які використовує «Хаймерс», ті, власне кажучи, модифікації ракет, снарядів до Криму не дістають. «Шторм Шедоу» теоретично дістають, адже їхні модифікації можуть бити на 300 кілометрів, але це від Миколаєва, звідси доведеться стріляти, адже біля Херсона, я нагадаю, що «Шторм Шедоу» – це ракети повітряного базування, тобто якщо їх запускати від Херсона літаками, це ризиковано. А ось з Миколаєва, скажімо так, до Джанкоя 240 кілометрів приблизно, то дістати можна. Можна дістати теоретично до Євпаторії чи аеродромів поруч між Євпаторією і Сімферополем. Це 250 кілометрів. Це все в теорії. Так, можна у нас в західну частину Криму дістати, там в районі Чорноморського. Але поки що таких прецедентів не було. Були удари «Шторм Шедоус» ракетами в районі Генічеська, і по штабу там прилітало російському на цій от косі біля Генічеська. Але по самому півострову якихось потужних ударів цими ракетами поки що не було завдано. Так, безпілотники якісь долітали, але не більше того. Ну, але зрештою Шойгу вже нервує, і це добре, адже очікуються такі росіяни ударів по Криму, та Крим, звичайно, що буде звільнено в той чи інший спосіб обов'язково. Тому не виключаємо, що і такі засоби будуть задіяні у цій операції з визволення півострова. Але до цього ще поки що далеко, ми боремося з ворогом на інших ділянках фронту. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу. Ми завтра вже продовжимо наші огляди і віримо в те, що завтра буде більше добрих новин, цікавих новин із гарячих напрямків фронту. Наразі я вам дякую за вашу увагу, перш за все, за коментарі, за лайки під відео. Продовжуємо оглядати фронт, карту бойових дій і завтра побачимось.